Na друженню «Млади» на імпровізованім літнім біоскопу патрелі пейць потераз зняти хумористичні епізоди, а помеді кажду могли чути здатсовеці о зніманню тих епізодах, як і о самих глумцах, з хторіма бешедовал Іван Канюх, главний організатор того збування. Novi Sad poznati город, že prez ljeto ma rižni zmisti festivali i dom, že mi, jak rusnaci, ktorí sme sostojna čas Novoho Sadu, treba, že by sme provadzeli toti trendi, že by sme baš tu u ruskim kulturnim centru, odnosno u našej matki, obdumovali dajaki cikavi zmisti, ktorí privedu mladih do tih prostorijoh, bo to matka, to dom šitskih rusnacoh i sel bi mnjem naglašit, že mi milo, že rukovodstvo i upravni odbor ma okremni sluh za mladih i že nam dve veri tu otvoreni i ostava miljem poveži nadalje što budeme zberat i preprovadzovat svoj častu. Mali sme okrem toho u Keresture promociju rondovej knjiški, dobre še udalo, ukazalo še dobre ljem, že znova i tedi sebo bul. Ja ne znam, kolega, co vi dumace? Na žal, že hej, taki krasni druženja i milo mi vidjet, že telo ljudzoh tu prišlo, až velik ani ne poznam, musim pripoznat. У найходзацім періодзе план, же біше през ріжні змісті, прицягло младих руснацох до Руського культурного центру. Нащивітелі можу обчекувати з ріжних гостцох міні-концерти, проекції фільму і неформальні друження. А маткування, хторі у остатнім часі вше нащивенші, добра нагода за друження і медісобне упознавання. Ті ж так, млади, хторі організують тоті збування, планують ще отворити і гу ширшій заєдніці, котрі би понукли з місті, хторі вецей годні повесть о руснацох. І на тот спосіб би промовували нєлім Руський культурний центр, але й цялу нашу заєдніцю.